З настанням тепла в лісах, парках, скверах та й на будь-якому газоні з'являються кліщі. Медики попереджають, ці комахи можуть переносити збудники небезпечних хвороб. Про те, як вберегтися від зараження, якщо вкусив кліщ, розповімо у сюжеті. Сезон кліщів в розпалі – то час подбати про безпеку для власного здоров'я. Чимало з нас мали справу з цими комахами. Кліщі іноді з'являлися, були в моєму житті, але самостійно видаляючи, проблем зі здоров'ям я не мала. В ліс пішов на старому місці. Кліщ, ну, щось подивився на груди свої, і там сидів лапка. Стирчала, то витягнув. Ну і, власне, все. Пінцетом, і ніяких наслідків не було. Були такі випадки, зверталися до лікарів, і вони допомагали. Втім, кусають ці комахи не лише людей. Анастасія розповідає, до появи вдома собаки не знала, що таке кліщі. А нині чи не кожна прогулянка завершується ретельним оглядом улюбленця. Наприклад, сьогодні під час купання ми знайшли на ньому 7 кліщів, але так як він приймає спеціальні препарати, які не дозволяють кліщам впиватися в його шкіру, то ці кліщі просто, коли на нього потрапляють, залазять, вони просто помирають і все. Зовсім нещодавно через укус кліща чотирилапому довелося рятувати життя. Став погано себе почувати, не піднімався. Ми одразу поїхали в ветклініку і вже здали відповідні аналізи. Його кололи, зо 6 уколів він отримав і, дякувати Богу, він живий, маленький. Найкращим захистом медики вважають профілактику, тому рекомендують уникати місць, де багато низькорослих насаджень. Потрібно ходити центральними протоптаними частинами дороги, бо тому що кліщі, вони зазвичай мешкають і на кінчиках рослин, на листях дерев. Вони не піднімаються більше 1,5 метра. Потрібно використовувати одяг, який закриває максимально можливі відкриті ділянки. Якщо уникнути контакту з кліщем не вдалося, потрібно одразу звернутися до лікаря. Кліщі зазвичай видаляють пінцетами, мають бути стерильно оброблені або хоча б звичайним антисептиком. І фізичними методами видаляються кліщі. Ну, видаляти вдома самостійно я би не радив, якщо ви раніше цього не робили, і звернутися навіть до сімейного лікаря в будь-яку клініку. Я думаю, з цим вам допоможе, це проблемно буде, це 5 хвилин. Медики застерігають від видалення кліща в домашніх умовах, адже це може спричинити зараження. І радять після відвідування парків та лісів в першу чергу оглядати відкриті ділянки тіла, які могли б контактувати з рослинами. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна».